Матеївцівська громада створена наприкінці 2016 року. Очолив її знаний на Прикарпатті аграрій, депутат обласної ради Петро Книшук. Тому гостям із Вінниччини було дуже важливо дізнатися, як господарюється у новоствореній громаді. Очільник показав гостям різноманітні об'єкти, зокрема відновлений будинок культури. Його відремонтували практично перед створенням ОТГ. Побували на будівництві адміністративного будинку, відвідали спортивні майданчики, школи та церкву, яку будують у Матеївцях. Голова об'єднання Петро Книшук каже, що господарювати у громаді легше, аніж так, коли кожен за себе. В першу чергу, це є корисно як для нас, для господарів, і в першу чергу це є корисно для тих людей, які приїжджають до нас. Адже ми маємо можливість обмінятися досвідом, обмінятися думками, адже кожна громада має свої плюси, має свої мінуси, тому таке спілкування, воно є дуже важливе. Я радий сьогодні вітати наших гостей із Вінниччини. Ми є щирі, ми є відкриті для них. Ми все говоримо ясно, чітко і зрозуміло. Говоримо перспективи об'єднаної громади. Це є дійсно рух вперед. Гості цікавилися, звідки гроші на будівництво храмів та об'єктів соціально-культурного напрямку. Очільник громади зазначив, що треба активно працювати і гроші обов'язково знайдуться. Головне не сидіти, склавши руки. Керівник Вінницької делегації Тетяна Пашиніна зазначила, що голови новоутворень їхньої області вже сьогодні готові до співпраці із прикарпатцями. Вона запросила делегацію Матеївецької ОТГ обов'язково відвідати їхню область. Саме якраз період реформ, коли йде в нас децентралізація влади, це надзвичайно є важливим. В першу чергу тому, що взагалі ця тема децентралізація, вона всередині 19 століття була популярною і найголовнішою політико-правовою темою в Європі. Але от тільки за часів нашої незалежності сьогодні для нас це така нова тема. І нам сьогодні вчитися і вчитися. Тому кожна, звичайно, що кожна область і кожен район має свою індивідуальність, але разом з тим в нас спільні завдання. І те, що ми зараз робимо по всій нашій країні, в різних областях, воно є дотичним. Тому нам досвід, який ми отримуємо тут, і той досвід, який ми можемо ще поділитися, це є надзвичайно важливо і для нас, і для господарів, я сподіваюся. На завершення зустрічі голова громади показав вінничанам поля та токи потужного агропідприємства, яке працює на території ОТГ. Обидві сторони домовилися вже відтепер на тісну співпрацю. З Матеївецької ОТГ Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».